вилікувати, обігріти, нагодувати та знайти нову родину для чотирилапих. Протягом 12 років Сумське товариство захисту тварин рятує хвостатих, пухнастики від біди. Наразі притулок утримує понад 250 собак, проте до початку повномасштабного вторгнення їх було ще більше. Втім, волонтерам вдалося евакуювати 70 тварин за кордон. Як живуть тварини у притулку та якої допомоги потребують, розкажемо у сюжеті. Пухнасті, довірливі та люблячі. У притулку Сумського товариства захисту тварин про собак дбають, як того вимагають норми. Усі вони доглянуті, нагодовані, вакциновані та за потреби стерилізовані. Втім, знайти нову оселю для чотирилапих друзів не так легко. Деякі тварини перебувають у притулку з 2010 року, але так і не зустріли свою нову люблячу сім'ю. Практично на нашій території утримується фактично тварини, які постраждали від, скажімо так, людського життя. Це в більшій мірі тварини, які потрапили під автомобільний транспорт. Ті, які останні, скажімо так, з останніми подіями військового стану, частина тих, яка була залишена, була передана, третя частина – це ті, які в нас досить довго. Коли один з підопічних відправляється у нову родину, це справжнє щастя, кажуть волонтери. Проте аби кому пухнастих друзів не віддають. Майбутнім господарям доведеться відповісти на кілька питань і переконати волонтерів, що про тварину дбатимуть як про члена родини. Собак ми віддаємо лише в відповідальні руки. У нас є співбесіда, якщо так можна назвати. Також на даний час ми не віддаємо собак в прикордонні території та взагалі стараємося в села не віддавати собак, лише по Сумському району. Наразі ж притулок потребує додаткового фінансування, адже запаси їжі для сотень хвостатих швидко закінчуються. Крім того, не вистачає товариству і вільних рук, тож волонтери шукають людей, які можуть допомогти вигулювати тварин. Хто хоче, він може сам принести там чи кіло крупи засипки, чи м'ясного якогось там компоненту. Хто не може фізично приймати участь, може допомогти фінансово на рахунок організації, або навіть прийти просто допомогти в день вигулу, тому що у нас дуже багато тварин і соціалізація дуже потрібна. Вони до нас потрапляють з жахливих умов, або асоціальні, або бояться людей. А під час вигулу собачки соціалізуються, починають вірити людям, їх тоді легше прилаштувати вже нову родину. За словами волонтерів, найкраща допомога – знайти новий дім для хвостатого. Втім, нові опікуни повинні пам'ятати, що собаці з притулку потрібно 2-3 тижні, щоб адаптуватись до нових умов, знайти своє місце у вашому помешканні та звикнути до нового власника. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».